Дівчата, давайте пригадаємо, як до нас з'явився Назар Яремчук в Смирічці. А я весь час наш... був там, я просто народився під Смирічкою. Радянська влада, ідеологія не могла сказати, що в нас також є рок-групи. І тому їх просто ті самі рок-групи почали називати вокально-інструментальні ансамблі – ВІА. В одну мить вони стали популярними на весь Радянський Союз. У нас є одна мета – ми повинні перемогти в Москві. Червону руду не шукай вечора. Такого роду хлопці були небезпечні. Сьогодні він грає джаз, а завтра родину продасть. Вони поступово почали здуватися. Він йшов своїм шляхом. І в кінцевому результаті виникла зірка Яремчука. Там, де зустрів тебе, там шумить. Назарій не артист. Він велич. Його любили жінки. Можливо, причина вашого приїзду – я. Ми попали в поїздку в Лаос, ми попали в Індію. Америка від Нью-Йорка до Майами. Сьогодні середа. Ти згідна вийти за мене заміж в суботу? Треба, щоб Назарій Яремчук і Смирічка поїхали в Афганістан. А далі починається насправді крутя. Ми були відчайдухами і були веселими. Ну, ми не святі, явно не святі. Ми мріяли. Це сила українського духу. Це історія про зелені Карпати. Це історія про пісню. Історія України Назарій Яремчук.